Рухайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок. Доброго раночку усім нашим дорогим телеглядачам. Вітаємо вас з початком нового Хто дня. Ми, звичайно, Мар'яна Джердж та Юлія Март, ваші незмінно позитивні та усміхнені ведучі. І сьогодні у нас що на календарі? Сьогодні у нас вже п'ятниця, 25 січня. Ого-го, і на вулиці замело снігом. Ну, так. Не так, щоб неможливо було пройти і проїхати, але коли я сьогодні йшла, то я просто з кожним кроком вигукувала: «Ух ти, ух ти!» Ну, як багато снігу! Не дарма у нас все-таки на календарі зима, січень, як годиться, зимі, сніг є, це нормально. Жаль, що на Новий рік, на оці всі новорічно-різдвяні свята, не було так, ну, такого настрою снігового, зимового, як зараз. Краще, як кажуть, пізно, ніж ніколи. Так. Тому Окей. що попереду є в нас декілька днів січня, є ще у нас цілий місяць лютого. Ой-ой-ой, давайте згадаємо, скільки разів падав сніг і замітало Україну в березні. Так, тому нічого дивного, готуємося до все-таки нормальної зими, коли вона вже пізно настала, але настала. Але як готуємось? Музично, готуємось, звичайно, дуже-дуже музично. І пропонуємо вам кліп від гурту «Один» в каноє «У мене немає дому». Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого мій міста, і чекаю на свої гирені. Мені просто нема де сісти, написати свою промову. Такі люди, такі сути, за де свої бетонні сути, а де шахуватись, сухнути людям першу, другу сорту, а люди, такі сотням в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Сваю кол і більше, але врешті я втім, я б у мене будів, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди, такі сути, за де свої витонні сути, а де шахуватись, сухнути людям першу, другу сорту, а люди, такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Ми люди такі,
Ну що ж, ось так от гарно, мелодійно, ніжно ми розпочинаємо сьогоднішній наш ефір, п'ятничний ефір. Нагадую, сьогодні п'ятниця, 25 уже січня, на наших годинниках 7:05. І з вами зараз прокидаємось ми, ваші незмінно позитивні, Мар'яна Джердж та Юлія Март. І прокидаємось, звичайно, максимально активно для того, щоб гарно розпочати свій робочий день, останній вже цього тижня, врешті-решт, і щоб не проспати, щоб не ліниво прилізти на роботу. Так, о, який я втомлений. Потрібно робити руханку, тому що вона вас збадьорить, зарядить енергією на увесь день. Ну і врешті-решт допоможе просто прокинутись, остаточно прокинутись. Всі ми знаємо, що це корисно для нашого здоров'я. Тому ми хочемо, щоб всі були здорові і щасливі. Давайте робити руханку разом з нами. Вітаю глядачів каналу Йога Житомир. Сьогодні ми будемо працювати над зміцненням м'язів пресу та тазу. Перша наша вправа – ми будемо працювати з м'язами пресу. Ручки кладемо за голову, робимо глибокий вдох з видихом, повільно скручуємось, піднімаємось вверх, виштовхуємо грудний відділ вверх, вирівнюємо, вдох і з видихом повертаємось назад. Ми працюємо з м'язами пресу, спинку намагаємось тримати рівненько, мають бути плавні підйоми вверх і плавні опускання вниз. Тобто ми корпус не кидаємо, виштовхуємо грудний відділ більше вперед. Вправа складна, тому можна почати з більш простіших варіантів. Можна робити просто звичайні скручування. Покладіть ручки за голову і зробіть просто звичайні скручування вверх. Звичайні скручування. Так, тільки лікті в сторони. Все, назад, лікті в сторони. Так, вдох з видихом. Це більш простий варіант, якщо дитині дуже складно. Робимо по 8 разочків, 3 підходи. Можна робити, звичайно, більше, можна робити 12-16 повторів, дивлячись від підготовки дитини. Наступна наша вправа, де ми будемо пропрацьовувати м'язи сідничок та м'язи пресу. Працюємо. Віднімаємо таз вверх і опускаємо вниз. Стопи у нас мають бути прижатими до підлоги, коліна мають бути приблизно над п'яточками. Піднімаємо таз, зажимаємо сідниці, напружуємо прес і плавно опускаємо вниз. На підлогу можна не класти, можна тримати на весу. Плавно вниз і плавно вверх. Ручки мають лежати вздовж тіла. Щоб ускладнити, можна додати підйом ручок перед собою. Складаємо ручка до ручки. Так, вдох і з видихом піднімаємо вверх. Ручки просто тримаємо. Таз ми не кидаємо, працюємо плавно. Плавно вниз, плавно вверх. Коліно тримаємо на ширині плечей. Цю вправу робимо 8 разочків, 3 підходи. Можна ускладнювати, можна робити 12. Якщо дитина досить підготовлена, робимо 16 разочків. Третя наша вправа, де ми будемо пропрацьовувати м'язи живота та косі м'язи. Готові? Покажіть нам, як правильно робити. Сідаємо на сіднички, стопи. Можна тримати на весу, можна тримати на підлозі. Працюємо, вирівнюємо спинку, корпус трішечки подаємо назад, ручки перед собою і з рівною спинкою робимо повороти в сторону. Так, щоб ускладнити, пробуємо підняти ніжки вверх. Да, Софійка, умничка, хорошо, Саша, да. Спинку тримаємо рівненько, головкою намагаємось не крутити, да, головку провертати разом з хребтом. Тобто все має бути плавно і повільно. Пропрацьовуємо м'язи живота та косі м'язи. Плавний поворот в одну сторону і в іншу, по черзі. Важливий момент. Потрібно спинку обов'язково тримати рівненько. Працюємо 8 разочків в одну сторону, 8 в іншу. 3 підходи. Ця вправа дуже корисна для м'язів живота, тому ваша дитинка, якщо буде займатися, буде красивою та стрункою.
Доброго ранку! Ще раз кажемо усім нашим дорогим телеглядачам та уже радіослухачам. В цей момент до нас приєднуються ще і вони, тому ще раз кажемо вам і нагадуємо, що сьогодні 25 січня, на наших годинниках уже 7.10 і сьогодні п'ятниця. В ефірі «Карпатський ранок», з вами Мар'яна Джерч та Юлія Март. Ми прокидаємось разом, будемо налаштовуватись на цей прекрасний п'ятничний день, набиратися позитиву якомога більше і більше, щоб нести його у світ і ділитися з ним з людьми. От. Так, тим більше, що от ми вже з Мар'яною говорили за ранок, що в нас дуже засніжило. Я думаю, що в нашому регіоні ще не так багато снігу, як в деяких інших. Можна йти ангеликів робити, чесне слово. Я сподіваюся, що сьогодні на наших автошляхах все буде нормально, машини встигнуть прибрати сніг. Ну, я, принаймні, на це дуже сподіваюся і нічого не трапиться, але всім водіям бажаємо гарної дороги і будьте обережними, власне, тому що дійсно снігу багато випало. Так, ну що ж, а саме зараз, як і завжди, о такій порі у нашому ефірі наша постійна рубрика, яка називається «Цей день в історії», будемо дізнаватись про те, які події відбувалися сьогодні, 25 січня, протягом усіх попередніх років, віків. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Події й факти. Сьогодні Тетянин день, неофіційний день студентів. Тетянин день – релігійне і народне свято, яке припадає на 25 січня, згідно з Григоріанським календарем. Це свято назване на честь святої Тетяни, християнської мучениці, яка жила в Римі під час правління імператора Олександра Северуса. Свята Тетяна вважається покровителькою студентства. Традиція святкування Дня студента зародилася у Російській імперії в середині 18 століття, коли у Москві було відкрито перший університет. Щоправда, в Україні 25 січня як День студента стає все менш популярним, адже ми маємо дату 17 листопада, коли святкують студенти всього світу. 25 січня 1912 року в залі читальні «Просвіта» міста Калуша громадський діяч Михайло Таренька виступив перед громадою з доповіддю «Життя Тараса Шевченка», в якій широко виклав біографію Кобзаря. Ця подія започаткувала серію популярних лекцій, ініціатором яких виступило товариство педагогічне. Цього ж дня до Калуша з гастролями завітав Гуцульський театр. 25 січня 1965 року Йосипа Сліпого, який відсидів 18 років у радянських таборах, висвячено у Ватикані кардиналом і призначено головою Української греко-католицької церкви. 25 січня 1990 року з ініціативи Організації народного руху України проведено пікетування Івано-Франківського обкому Комуністичної партії України з вимогою припинити дискримінації щодо реєстрації кандидатами в депутати представників новітніх патріотичних організацій, відставки окремих представників партійних та радянських органів. 25 січня на вулиці Грушевського у Києві закінчилось перемир'я. Збудована нова четверта барикада. Коктейлі Молотова, світлошумові гранати, феєрверки, гуркіт палицями та навіть чоловіки з бензопилами на вулиці Грушевського. Мітингувальники зробили там уже четверту барикаду зі снігу і продовжили тримати оборону. У лікарні помер іще один учасник акції, поранений на Грушевського 22 січня. Це був 45-річний Роман Сенек із Яворівщини. Романа тяжко поранили в легені. Він переніс кілька операцій та ампутацію руки. Три доби медики боролися за його життя. Пам'ять загиблих на Майдані вшанували запаленням свічок. Постаті і долі. 25 січня 1855 року у селі Монастирське, що зараз у складі Косова, народилася Анна Павлик. Громадсько-політична діячка, письменниця, активна учасниця жіночого руху в Галичині. Сестра Михайла Павлика. 25 січня 1949 року у селі Микитинці на Косівщині народився Василь Ганущак. Поет, публіцист, перекладач, літературний редактор. 25 січня 1985 року в Івано-Франківську народилася Тіна Кароль. Тетяна Ліберман. Українська естрадна співачка, заслужена артистка України, була солісткою ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. У 2006 році представляла Україну на конкурсі Євробачення, де посіла сьоме місце. Сьогодні в Шотландії відзначають День Бернса. 25 січня 1759 року народився Роберт Бернс. Визначний шотландський поет, фольклорист, автор численних віршів і поем, написаних так званою рівнинною шотландською та англійською мовами. День народження поета 25 січня – національне свято у Шотландії. Без розуміння минулого –
не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Що ж, ми далі продовжуємо. З вами «Карпатський ранок». Юлія Март і Мар'яна Джерч роблять все для того, щоб ви прокинулись сьогодні бадьоро. Ну і, звичайно, інформуємо вас про найцікавіше. Перш за все, я хочу розказати коротку інформацію про те, що гарна інформація насправді, про те, що в Івано-Франківську облаштують клініку для чотирилапих. І туди вже навіть закупили обладнання. Має дуже радіти тут у нас з наших колег найбільше наша Ілона, яка постійно знімає рубрику «Вертихвостики». Це її стихія, напевно, переживає за тваринок і де радіти, коли дізнається про цю новину. Так, детальніше, благодійна організація «Дім сірка» переміг серед проєктів бюджету участі, тому вони запланували створення ветеринарної клініки, де будь-яка тваринка може отримати допомогу від ветеринара і за кошти бюджету вже встигли закупити обладнання. Зазначено також, що «Дім сірка» подав ще один проєкт – це видавництво книги для дітей про те, як поводитись з домашніми тваринами. Та цей проект не набрав потрібної кількості голосів і, ну, поки що він відкладений, як мінімум, але я сподіваюся, що і його рано чи пізно підтримають. Ще одна новина вже насправді не настільки втішна, як та, яку розказала Юля, зачитала. Франківці, попри заборону, викидають ялинки на сміття. Раніше місто інформувало, що у Франківську заборонено викидати ялинки на смітник, їх слід відносити для утилізації. Міськвиконком нагадував мешканцям, що виносити новорічні ялинки на сміттєві майданчики в Івано-Франківську заборонено, бо вони вважаються негабаритними відходами. Привезти своє новорічне дерево можна на безкоштовну утилізацію в пункт прийому, що розташований на підприємстві АТП 0928 за адресою Максимовича 11. Пункт працює у робочі дні з понеділка по п'ятницю з 8 години до 18, в суботу з 8 до 14, неділя вихідний. Запам'ятайте це. Так, ну і нагадуємо, що штраф все-таки за викидання ялинки, він може сягати від 340 до 1700 гривень. Пам'ятайте про це тоді, коли вирішите викинути свою навіть ялинку. Не так про штраф, а про те, що насправді ви ж робите погано. Не робіть погано. Будьте чемними, люди. Так, піклуйтесь про природу і про своє здоров'я, врешті-решт. Зараз ми пропонуємо вам переглянути прогноз погоди, дізнатися, наскільки довго ще буде в нас падати сніг і чи раптом не почнеться відлига. Тому просто зараз у нашому ефірі прогноз погоди. Погода на 25 січня від ЮА «Карпати». В Івано-Франківську протягом доби хмарно, зранку сніжитиме, температура повітря мінус 7 градусів. Вітер південно-східний 4 метри за секунду, атмосферний тиск 734 міліметри ртутного стовпчика. Вологість 89%, вдень невеликий сніг, температура повітря 5 градусів морозу. Температура повітря вночі 5 градусів морозу, вітер північно-західний 2 метри за секунду. В області протягом доби сильна хмарність, сніжитиме, температура повітря зранку 8-7 градусів морозу, вітер східний 1-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 721 міліметр ртутного стовпчика, вологість 87%. Температура повітря в день від мінус 7 до мінус 1 градуса, вітер південно-східний 1-4 метри за секунду. Температура повітря вночі від 6 до 3 градусів морозу, вітер переважатиме північно-західний 1-2 метри за секунду. У високогір'ї Карпат протягом доби хмарно, атмосферний тиск 674 міліметри ртутного стовпчика. Зранку сніжитиме, температура повітря мінус 10 градусів, вітер східний 1 метр за секунду, вологість 90%. Вдень невеликий сніг, температура повітря мінус 3 градуси, вітер південно-західний 1 метр за секунду. Температура повітря вночі мінус 5 градусів, вітер північний 1 метр за секунду. Якими б не були погодні умови, хай затишно буде у вашому домі.
погоду ми подивились, тепер можемо дізнатися, куди нам піти сьогодні, що відвідати цікавого, які події на нас чекають і які події підготував нам Івано-Франківськ. На саме 25 січня. Чи мені сьогодні доводиться згадувати саме 25, наш пам'ятаю, але якось... Незвично, дні так швидко минають, що не привикаєш до однієї дати. Буквально вчора було перше, а сьогодні вже 25. Ого, скоро до 25 лютого. Так, перша подія – це ознаки життя, українська вулична фотографія, місце проведення – це промприлад. Це такий собі другий виставковий проєкт групи, представлений 21 учасником, двоє з яких – мешканці Івано-Франківщини з Коломиї та Івано-Франківська. Сьогодні він протягом всього дня, ця виставка буде, можете завітати будь-який час і просто переглянути для свого особистого розвитку. А я розкажу про літературний анонс під назвою «Невтомний трудар із каменярєвої робітні». Місце проведення – міська централізована бібліотечна система. Починається о 13:30 годині. Захід приурочено до 75-річчя від дня народження Степана Пушика. Ще одна подія називається «Критична маса». Початок о 18:30 годині. Збір людей біля ратуші, а маршрут буде визначено вже на місці. Що таке взагалі ця критична маса? Це велосипедна подія, яка завжди проводиться, ну, якщо погода дозволяє, в останню п'ятницю кожного місяця у більше ніж 300 містах по всьому світу. Не тільки по Україні, а по цілому світу. Ця ініціатива вважається частиною такого собі соціального руху. Метою цієї події є популяризація велосипедного транспорту, його повсякденне використання і привернення уваги автомобілістів до велосипедного руху в місті. Ну і не тільки автомобілістів, але й насправді звичайних пішоходів, які дуже часто не звертають увагу на велосипедистів і можуть йти навіть по велодоріжках. Але, на жаль, мінус зараз сьогоднішнього дня в тому, що велодоріжок, як таких, і не видно, тому що всюди випав сніг. Так, випав сніг. Я сумніваюся, насправді, що сьогодні ця подія буде проводитись. Але, якщо чесно, наші франківчани можуть здивувати. Бувало таке, що за різних обставин, незалежно від умов погоди, проводились відповідні події різні. А ми знаємо, як часто у нас відбувається багато різних акцій, подій. Я навіть не знаю, скільки всього організовується, пов'язаного саме з велосипедами, з велосипедним рухом. Тому все може бути. Все може бути. Але ти знаєш, сьогоднішня погода, вона тішить ще, знаєш, з якої точки зору. Пригадуєш, у нас вчора в гостях був гість, який розповідав про міжнародні гірськолижні змагання. Так, ну і він казав, дуже надіємося, що буде сніг. Але тут тиждень ще треба чекати до їхніх. Але добре, що сніг уже паде. А він може розтанути через декілька днів. Як мінімум він паде. Наша погода, вона як дівчина. Будемо сподіватися, що все-таки ці змагання з гірськолижного спорту в слаломі, вони пройдуть, проведуть їх організатори, і все в них вийде на ура. Так, ну що ж, а у нас на черзі, звичайно ж, знову рубрика. Так, оскільки вже Різдво промайнуло, але оцей святковий дух і досі живе в кожному з нас, наші івано-франківські просвітяни знову згадують про давніші й теперішні традиції різдвяних свят. Ну, а про це вже детальніше у рубриці від нашого колеги Богдана Кучера «Саме так». І справді, швидко промайнув час Різдва. І народження Ісуса Христа – це реальність, це не міф. І ось наші традиції та обряди, думаю, що це світлі промені наших духовних оберегів. Мій тато і дідусь, я ще пам'ятаю, вони казали, що в голос молитву має казати хтось із малих дітей. Хто вміє, він говорив голос. Ми всі вже решта якби повторяли. Уже була запалена свічка до того часу, поки ми ставали молитися. І вже після того вже сідали аж тільки до столу. Ну, єдине ще було таке, що я дуже запам'ятала, що нікому, як вже помолилися, сіли за стіл, то вже ми мали сидіти і ніде не вставати.
Єдиний, хто міг вставати, це мама, для того, щоб там подати щось чи забрати щось таке, ну, щось так. А всі діти сиділи строго до кінця вечері. То перший, маю на увазі, засвітивши свічку, всі вклякали на коліна, молилися, а потім мама починала коляду і колядували. Фактично, завжди мої брати з тою шопкою ходили, а тато їм давав гроші за то, вони ставали коло дверей, також колядували у нас окремо і казав, щоб це був добрий початок. А от на Маланки, то мій тато сам, я навіть, може, десь і декілька маю, колись вам принесу, виготовляв бички. Казали, що це тільки там на Покутті така була, ну, як такий звичай, що крім того посівальник, якщо прийшов, то тільки хлопчики, та як усіх засіяли, він мав ще окрему торбинку з бичками. Бички це там були такі невеличкі імпровізовані фігурки з дерева, якраз тато й виробляв. І це були молоді, там могла бути коник, могли бути овечки, могла бути маглівка, пранник. І це мало не 40 там таких фігурок. Я пам'ятаю, стосовно дідуха, як дідусь ішов, значить, годував худобу, і потім це сіно, яке він приносив від корови, він ставив під стіл. Ну, до традиції я вже не буду повертатися, розкажу також, які моменти ще я застала стосовно, бо я жила в 70-ті роки, я була там, так доля склалася, що я жила в дідуся з бабусею 4 роки, і я пам'ятаю, це було зими, дуже добре пам'ятаю, тому що, кажу, це, по-перше, це було дуже природне все, це все робилося, українські традиції, вони передати, це смішно сказати, вони були в нас, ми ж жили ними, і ми живемо далі, розумієте? Ну, як можеш передати те, що воно є? Ярмарок меду в місті Івано-Франківськ. Для вас мед 236 гривень за 3 літри. Плюс подарунок – майонезу пакунок. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на ярмарок меду та продуктів бджільництва. З 1 по 3 лютого біля входу у торговий центр «Велес», що знаходиться на вулиці Вовчинецькій, 225А, з 9 до 17 години. Запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові! Уявляєш? Тепер навіть підприємцем можна зареєструватися онлайн. Щойно зробив це за 15 хвилин. Та що ти, а як? На урядовому порталі. Заходиш у розділ «Електронні послуги», знаходиш реєстрація ФОП і заповнюєш онлайн-форму. Тільки електронний підпис треба мати. Там ФОП не тільки відкрити можна, а й закрити. Та ще й змінити кведи. І усе це безкоштовно. Усі послуги на урядовому порталі. Привіт, сусіди! Як бізнес, як врожай? Не жаліюся. А в тебе як?
Цього року в прибутку. Ось в банк їду, гроші покладу. Так і я зараз з дружиною в банк. А що, без жінки до банку ніяк? Ніяк. Я ж гроші на два рахунки покладу. На свій та на її. А навіщо? Про фонд гарантування вкладів чув? Якщо банк лопне, то фонд поверне кошти вкладникам. Знаю. Але на одну особу в одному банку фонд гарантує відшкодування не більше 200 тисяч. Тому я покладу гроші на себе і на жінку. Ну, бувай. Я поїхав. За жінкою? Ні. У місті ж не один банк. Покладу гроші у два різних. Чого вовтузися спати нікому не даєш? Люба, мені колектори наснилися. Вимагали, щоб я погасив кредит в банку. Ой, спи спокійно. Ти що забув? Банк уже давно лопнув. А? А на цей раз що? А тепер подзвонили, сказали, що мій борг комусь продали. Та нема твого боргу. І банку твого вже немає. Спи, кот. Роблю тобі заспокійливе, сьогодні будеш спати спокійно. Буду, буду. Я кредит сплатив. Лопнув банк, не лопнув, кредит повернути треба. Нерви дорожчі. У студії новин Василь Скрепка. Вітаю. У дорожньо-транспортній пригоді на Прикарпатті вчора одна людина загинула, інша травмувалась. Аварія трапилась у селі Сілець Тисменицького району. Водій не впорався з керуванням та зіткнувся з відбійником. Поліцейські з'ясовують обставини ДТП. Ще одна аварія трапилась вчора близько 20-ї години у Калуші. Там машина поліції зіткнулася із мікроавтобусом Mercedes Sprinter. Потерпілих немає. Про ці випадки повідомляє речниця Національної поліції в області Лідія Бойко. Лекція «Що ми знаємо про жителів громад? Соціологія для ОТГ» відбулася вчора о 19-й годині у промприладі. На заході аналізували дослідження, які проводяться для ОТГ, а також говорили про досвід застосування соціологічних досліджень для розвитку громад Україн Європи. Деталі у сюжеті Олександра Букатюка. Де і проаналізувати, наприклад, чого не вистачило нашій ОТГ, щоб створитися. Ну і досвід інших, тобто все-таки тут на основі вже діючих ОТГ. Директор навчально-наукового центру соціологічних досліджень Ольга Максимович прийшла на лекцію, щоб поділитися своїми соціологічними дослідженнями. Не є вина людей, що вони не проінформовані, і не є вина наукового співтовариства, соціологів, фахівців, практиків, що вони, можливо, не дуже добре комунікуються станом на сьогоднішній момент. Тобто це спільна проблема, і мені виглядає на те, що вона є наслідком того, що, по суті, ми є суспільство пострадянське, і соціологія як наука, вона може жити тільки в демократичних суспільствах, і можна сказати, що вона молода наука в Україні. Тому ця культура наразі вона формується. Лекторка заходу дослідниця соціології Марія Грищенко розповідає, що мета лекції – поінформувати представників громад, як розвивати їх об'єднані територіальні громади. Я представляю школу Connections, це школа інтегрованого просторового планування. І зараз у нас реалізується програма саме просторового планування для ОТГ за підтримки ЮЛІД з Європи. Захід спрямований на те, щоб підняти питання досліджень, які сьогодні є в ОТГ, тобто в об'єднаних територіальних громадах. Тобто, що саме ми знаємо про жителів сіл та містечок, які доєдналися, да? Які в них потреби, чого, власне, вони насправді хочуть і яким чином ми це можемо врахувати в саме просторовому плануванні. За словами Марії Грищенко, лекція проходила на основі досвіду 30 об'єднаних територіальних громад, які беруть участь в освітній програмі «Інтегроване просторове планування для ОТГ». Олександр Букатюк, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати».
Водії двох маршруток побилися вчора у Івано-Франківську на вулиці Незалежності поблизу виставкової зали обласної спілки художників. Відео інциденту розмістили користувачі соцмережі Facebook. Начальник міського управління транспорту і зв'язку Олег Ганчак підтвердив, що бійка відбулась. На камеру говорити відмовився, посилаючись на те, що йому потрібно ще розібратися в цій ситуації. Прес-секретар патрульної поліції області Микола Гурак та прес-секретар обласної поліції Тетяна Іванюк повідомили, що звернення щодо цього конфлікту не надходили. Виставку творчих робіт з каліграфії студентів спеціалізації графічний дизайн Навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського університету відкриють сьогодні в виставковому залі Івано-Франківської державної дитячої художньої школи. Початок о 16-й годині, розповідає доцент кафедри дизайну і теорії мистецтва Прикарпатського університету Надія Бабій. Це тематична виставка каліграфічних творів під девізом «Наша кирилиця 19». На виставці буде представлено понад 50 каліграфічних композицій. Роботи виконані з використанням історичної кирилиці. Студенти нашої кафедри з захопленням вивчають старовинні почерки, такі як устав, напівустав, в'язь, скоропис, і інтерпретують їх уже у сучасних станкових творах. Кожен, хто прийде на нашу виставку, зможе побачити, наскільки кирилиця може бути абсолютно сучасною, абсолютно модерною і дуже цікавою. Це всі новини на цю годину. У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск вийде о 8-й годині. На все добре. Що ж, ми продовжуємо. Наш карпатський ранок триває. Нагадую, з вами в ефірі Мар'яна Джерч та Юлія Марта. Уже, як завжди, 7:35, вже зараз 40, але відрізок саме той. У нашій студії є гостя. Я радо представляю усім Олесю Архіпову, тренерку, фасилітаторку і нашу громадську активістку Івано-Франківську. Добрий ранок. Привіт. Як прокинулись? Ой, дуже складно. Я прям мотивувала себе встати тим, що це ж ефір, це така важлива тема, треба розказати. От, зазвичай я так рано не прокидаюся. Головне знайти правильну мотивацію. Громадські активісти прокидаються пізніше, так якось. Завтра ти проводитимеш тренінг з гендерних ролей та гендерної рівності в Україні. Розкажи, у рамках якого проекту і коли, і де це відбуватиметься? Так, це організація Дом 48-24. Зараз співпрацює з поліцією і в рамках цієї співпраці проводить такі серії по гендерній рівності, по включенню жінок, по поціленні жінок, дуже різноманітні. І цей тренінг буде один із такої серії подій. Де, коли? Це буде відбуватись в просторі вдома, я точно адресу зараз не це пригадаю. Це тут в нас, але... біля фонтану? Ні, вони переїхали. Це знаходиться на ратуші. Але саме точну адресу можна знайти в Фейсбуці, якщо вас цікавить. 10:00 буде початок. Говорити будемо ціле 4 години, не говорити, а працювати через різні різноманітні цікаві вправи. Яка чи є різниця, і яка є різниця між жінками і чоловіками, і як вона відображається в нашому суспільстві через якісь дуже практичні речі? Яка кількість часу витрачається чоловіками на роботу, яка жінками, скільки вони за це отримують грошей, і чи це всім підходить чи ні? Я думаю, що багатьом не підходить. Так. Власне, ти, знаємо, що їздила по Україні, от дізнавалася про це все, розповідала сама багато чого. Що ти отримала такого, що ти хочеш завтра розповісти нашим? От які ще висновки, які підсумки, які, можливо, аналізи вже проводила у зв'язку із тим, що ти проїхала, поспілкувалась і побачила, дізналась. Чим ділитимешся завтра? Формат моєї роботи він в тому, що я зазвичай нічим не ділюсь. Ви представили мене перше як фасилітаторку. Я
зазвичай створюю такі умови, в яких люди діляться зі мною. Тому що, ну, якби, щоб я їм не розказала, це буде мій досвід. Коли я створюю такі умови, де вони говорять про свій досвід, вони можуть його аналізувати і не вірити мене, мені чи не вірити, а просто дивитись на себе. От, що побачила, та й останній рік, ну, я цієї теми цікавлюсь багато, але останній рік 7 місяців я порахувала, була в подорожах саме з цією темою. От, складна ситуація, бо нерівність жінок і чоловіків в можливостях дуже велика у нас в Україні, але її якби не дуже хочуть помічати. От, і я бачу під час тренінгів, що якщо її помітити, то з цим треба щось робити. Не можна помітити, що ти працюєш на 5 годин більше кожен день і потім прийти і нічого з цим не робити. А робити це щось дуже складно. Зазвичай це прям про велику зміну в житті. І тому люди якби кажуть, ні, мене все влаштовує, це взагалі мій вибір, я так дуже люблю, я якби хочу просто так багато працювати, от, і мене все задовільняє. Та, чи є такі, ну, тобто, потім, звісно, трансформація все одно стається, бо якби, якщо ти вже щось бачиш, ти вже не можеш цього не бачити. Тобто воно буде мучити, ти будеш думати. Так, а якщо воно, не признаєшся іншим. Але якщо ти прям під час тренінгу признаєшся і скажеш, та, я бачу, що в моєму житті щось не окей, от, то, ну, зміну треба робити. У нас був один випадок, коли чоловік на оголошення на роботу, він був бізнесменом, на оголошення на роботу писав всюди, йому потрібні жіночки-посудомийки, жіночки там прибиральниці. От, під час тренінгу він дуже сопротивлявся. Він казав, що це не є ніяка дискримінація, просто жінки дійсно краще миють посуд. Ну, от, вони ж якраз класно прибираються, ж в них в природі таке, якби, прибирати. Чоловіка не можна цю роботу кликати не тому, що він чоловік, а просто тому, що, ну, якби, ну, що він прибере, він же ж не вміє от це все. І в кінці, ну, якби, він стояв до останнього, а потім через якийсь час написав повідомлення, що та, дійсно, він передумав, він зрозумів, що це принижливо. От, став писати по-іншому оголошення і знайшов собі студентів, хлопців. От. Ну, і якби просто... Тут про те, що люди не готові, ну, часто не готові відразу прийняти, але ця трансформація відбувається. В яких взагалі галузях життя найчастіше люди зустрічаються з гендерною нерівністю? Це відбувається не во всіх сферах насправді. От, гендерна нерівність – це не тільки про виключення, ну, про проблеми жінок, точно. Це про проблеми жінок і чоловіків, тільки разом з такими проблемами чоловікам в суспільстві дається трішки привілегій. От, і їх вважають більш сильними, більш розумними, більш тими, хто має нести відповідальність. І тому, якби, разом з тим, що їм некомфортно в яких ситуаціях, їм ще є привілегії, тому якби ця ситуація не така критична. Жінкам менше дають привілегії. Коли ми на тренінгах питаємо, в кого більше привілегій, то часто кажуть, ну, жінок, бо вони ж їм місця в автобусі вступають. Ну, якщо, ну, я б не сказала. Якщо ти вже дуже, якщо ти вже дуже доросла, ну, якщо ти хвора, ну, і типу починаються такі штуки. Тобто, а, наприклад, середня різниця по зарплаті у нас в Україні зараз 23%. Жінки отримують менше в зарплаті на 23%. Тільки тому, що вони жінки. Тільки тому, що вони жінки. Так. Тобто, це може викликати в когось питання, воно не виглядає так в ставках, воно виглядає в тому, кого більше кличуть на додатковий, там, додатковий час оплачуємо, кого, хто більше йде на лікарняни через дітей. Ну, і таким чином, якби в кінці, якщо рахувати, скільки було виплачено фактично жінкам і чоловікам, то в середньому різниця 23%. Є сфери, в яких різниця досягає 70%. От, є навіть дуже класний соціальний ролик про те, як дівчинка і хлопчик роблять одну ту саму роботу, і їм дають цукерки в стаканчиках таких, і їм дають, ну, ніби однаково, але дівчата відсипають ці 23%, і, якби, і видно, як вони отримують ту різницю. А от, а в чоловіких ще сферах? Ну, насправді, якщо ви порахуєте, скільки вам потрібно часу, щоб з волоссям зі своїм розібратись кожен ранок? Півгодини мінімум. Півгодини мінімум. А якщо ми додамо до волосся ще обличчя, а якщо ми додамо там ногті, всякі різні штуки. Може, і півдня на це піде. Так, і це якби ж, ми всі кажемо, ми хочемо бути красивими. Ми хочемо бути красивими, бо суспільство, ну, якби, каже, що це
так правильно, так має так бути. Правильно, так має бути. Це та рамка, по якій ну, якби нас приймають. Нам хочеться бути прийнятими в це суспільство. Але ці півтори години додаткові ми могли читати книгу, не знаю, вчити мову, робити якісь ще штуки. От це якби в такому банальному дуже в прикладі, якщо говорити, ну, побут це. Дуже оця роль, типу, сильна робота, жінка не може взяти отвертку, а чоловік не може взяти сковорідку. Я дуже рада, що зараз це змінюється. Якщо ми дивимося на аудиторію молодше 25, в них зовсім інші йдуть думки. Тобто вони на тренінгу такі, в смислі, якісь стереотипи. Про стереотипи не знають. Це вже добре. Ну, тобто дуже сильно змінюється. Ну, знаєш, я навіть помітила останнім часом, в чому зміна щодо гендерної рівності, в тому, що раніше я ніколи в житті не чула, щоб чоловіки йшли в декрет. Зараз це вже почастішало, набагато частіше. Десь можна періодично чути, що чоловік іде в декрет. Один так точно пішов. Так, і це нормально. Тобто, чому? А якщо він має можливість, якщо він хоче, а жінка хоче навпаки, ну, має можливість працювати і там заробляти більше, то значить так розподіляються якісь ролі в сім'ї. Ну так, тут же ж якраз ситуація в тому, що системно вже можна йти в декрет чоловікам, але так як поки що зарплати оці ми маємо 23% різниці, то звісно родина обирає більше інший варіант. От і часто цей стереотип чоловікам, які йдуть в декрет, теж складно потім інтегрувати суспільство, тому що ну, типу, якби не свідомо, але починаються жартики, не свідомо, але починаються різні такі якби підколи. І якщо це якийсь дуже такий впевнений собі чоловік, то він якби віджартовується чи жартує разом з ними і ну якби відчуває себе добре. А якщо ну, якби є чутливі свої, такі, да, є свої нюанси в чутливості до таких жартів, то це теж буде дуже складно. Тому ми рухаємось. Рухаємось до, я сподіваюся, до рівності. Але зі своїми складнощами поки що одразу. Ми говоримо про гендерну рівність, але якщо чесно, хотіли торкнутися поняття гендерної справедливості. Такому дуже простому прикладі, бо що таке гендерна рівність? Це коли є картинка, така завжди була в інтернеті, коли є паркан, біля нього три людини, одна нижче паркана, друга якраз там чуть-чуть вище тої, і ще одна, яка добре бачить вже. І першій не потрібна коробка, щоб побачити, другій потрібна одна, а останній людині потрібно дві. Але по гендерній рівності треба кожному дати по одній. А це вже справедливість. Тому не дати жодної, тому дати одну, а тому дати дві. Ну, той формат, який ми розмовляємо, який ми якби пропонуємо, то це гендерна рівність, це не якраз не про те, не про однаковість. Це не про те, що давайте типу всім разом, всім роздамо однакове і так і буде. Тут ще є таке поняття, як інтерсекційний підхід, не знаю, чи зранку про це можна говорити взагалі, бо всі ще сплять. От про те, що навіть якщо ми говоримо про те, що є чоловіки і жінки бувають різні. Є жінки з сільської місцевості, чоловіки з сільської місцевості, а є з міста. І, наприклад, чоловіку з сільської місцевості треба підтримки набагато більше, ніж жінки, яка народилась в Києві в академічній родині, наприклад, чи ну, якось, ну, якісь інші приклади, але є дуже різні ідентичності, крім того, що людина чи жінка чи чоловік. Тому та рівність, про яку ми говоримо на своїх подіях і яку в інших проєктах ми займаємося адвокацією її на законодавчому рівні, це про доступ до можливостей. Це існують три такі показники. Це про те, щоб були можливості, був дійсно доступ і рівноцінність результатів. Наприклад, ми організовуємо тренінг і говоримо, з 10 по 12 в п'ятницю, будь ласка, приходьте. Ми ніби створили можливість. Але разом з тим, доступ в неї є тільки в тих людей, які не працюють в суботу, не працюють в п'ятницю. Та? Тобто це обмежений дуже доступ. Якщо ми розмістили цю інформацію тільки, не знаю, на закритій сторінці Фейсбук, то ми знову створили дуже обмежений доступ. І ці самі люди, які живуть в сільській місцевості, а у нас сторінка, на якій ми створили цей доступ, називається Івано-Франківський там, щось там, то вони
звісно, ну, туди не потраплять, тому що вони просто не будуть знати навіть про це. І потім, наприклад, ми говоримо про рівноцінність результатів, це один із важливих пунктів. Навіть якщо вони потрапили, ну, доступ створили, все потрапили, але, наприклад, хтось прийшов гарно чує, а хтось чує з, ну, якби є вади слуху, та? І, а ми проводимо тренінг тільки все голосно, ну, тобто все в голос. Відповідно, там ці 20 людей, які гарно чують, вони все отримали, а та одна людина, яка є з вадами слуху, вона просто навіть не змогла зрозуміти, про що було, бо, наприклад, не було додатково там візуальної якоїсь підтримки. Тому ці три моменти, це є дуже важливі. І вони не, коли ми говоримо про гендерну рівність, ми говоримо не тільки про це обмежено чоловіки, жінки, а про те, які чоловіки бувають, які бувають жінки, і що кожному з них потрібно для того, щоб забезпечити можливість, доступ і рівноцінність результатів. От це є таким важливим. Ну, мені здається, це і є гендерна справедливість. Ну так, воно, ну, якби рівність мала би бути справедливою, а... Але ти знаєш, останнім часом, ну, коли там десь з кимось говориш про гендерну справедливість, рівність, вже будемо об'єднувати ці поняття, кажуть, ну то що, ви виступаєте за те, щоб ми вам ніколи не вставали в транспорті? Ви хочете так, щоб ми вам ніколи не допомагали нести сумки? От люди не розрізняють, де це якась повага, так, а де це вже, ну, доступ до можливості якоїсь, так? Я не уявляю, як це побороти. Тому як що дуже багато хто це сприймає надто глобально якось, мені здається. Так, це є, бо є зовсім, ну, є дуже різні хвилі фемінізму, наприклад, бо, ну, гендерна рівність, вона почалася, розмова про неї почалася з фемінізму. Якщо ми говоримо про західну частину світу, то воно, якби, було дуже природньо. Люди відчували, що потрібно щось робити, і робили. Якщо ми говоримо про наш контекст, то, якби, про... права, такі, дуже багато прав було надані з появою Радянського Союзу, де люди не відчували, ну, потреби в тому поки що, і не було фактичної рівності, тобто там рівність вдома, рівність в прийнятті в суспільстві, в якихось можливостях, а була тільки така робоча рівність. От, і часто в нашому контексті все, що стосується гендерної рівності, сприймається як повернення до Радянського Союзу і до того. Я на секундочку просто переб'ю, тому що ми змушені просто зараз ці секунди попрощатися з нашими радіослухачами. Запрошуємо вас приєднатися до нашої розмови, що в телеефірі, адже вона ще триватиме. Так, і так як зараз. Ну що ж, а ми продовжуємо і далі тобі, Олесь, передаємо слово. Так, от і, ну, я говорю про те, що це є достатньо штучною штукою в Україні, тобто люди поки що самі мало хто доходить, і виходить, ми в такому часі живемо, коли нам треба якби більш активно про це говорити. І хвиль трансформації цього сприйняття, їх зараз є 4 в світі, але в Україні вони відбуваються всі разом. Ми говоримо разом і про політичні права, і про права на працю, і про права на відхід від стереотипів. Тобто це якось таке змішаною кашою в Україні відбувається через те, що це було достатньо штучно перед тим. От. І тому ми мішаємо все на світі в одну купу. Того не до кінця розуміємо. Так, і повертаємо до самого примітивного. Звісно, що хто несе сумки, той, хто може зараз нести. І якщо йдуть дві жінки, одна несе 4 сумки, а інша несе одну, то вони якби допомагають один одному, так само, як і 2 чоловіка. Чи якщо йде жінка і взагалі нічого не несе, а чоловік несе 5 сумок, то це теж якесь питання для мене особисто. От, тому тут справа в тому, чи хочемо ми бути партнерами і співпрацювати. І полегшувати життя одне одному, а не хтось бере на себе все, а хтось нічого. Так. Десь на законодавчому рівні гендерна рівність в нас регулюється в будь-яких сферах? Та в нас є, був добрий гендерний механізм перед тим, як, ну, тобто,
під час того, як Янукович був президентом, гендерний механізм був зруйнований, дуже багато посад було відмінено. Зараз це знову встановлюється. Зараз Україна прийняла два законодавчих плани, національних плани. Це план 1325 резолюції ООН по тому, як включити жінок в миротворчі процеси, про те, як включати жінок в силові структури. От це зараз по всьому світу відбувається. Така тенденція про те, що мир не буде стійким, якщо жінки не будуть включені. От плюс зараз в Україні, в Україні є конвенція. Це конвенція є світі, Україна її ратифікувала в 81-му році. Конвенція СІДО, вона звучить як протидія всіх форм дискримінації, от, але дуже довго нічого по ній не відбувалось. А зараз вона активно вступає в силу, і ми написали перший національний план по тому, щоб ця конвенція запрацювала дійсно. От, і вже два роки вона зараз локалізується, і вже два роки Україна працює з тим, щоб подивитися, де відбувається дискримінація на системному рівні, яким чином її запобігати. От зараз відбуваються активні рухи в цьому плані. У нас є багато депутаток, які підтримують це. В минулому році було перше громадське слухання по питанням гендерної рівності в парламенті, чого до того не відбувалося, і якби ми були такі трішки сліпі до цього питання. Тому рух є. Так, наша розмова йде до свого завершення. У нас остання хвилинка, якраз до новин, тому, напевно, попросимо тебе сьогодні в п'ятницю зранку після такої водночас і складної, але і не дуже і складної, якщо чесно, достатньо зрозумілої теми, побажання для наших глядачів. Думаю, я бажаю просто осмислювати, чи ми дійсно чогось хочемо, чи ми робимо це, тому що нас називають чоловіками чи жінками. Якщо я собі даю аргумент, я це роблю, бо я ж жінка, чи я ж чоловік, то щось тут не то. І приходьте завтра тоді на тренінг. Дякуємо. Дякуємо, що сьогодні завітала. Нагадую нашим глядачам, що з нами в нас у студії була Олеся Архіпова, тренерка, фасилітаторка, наша активістка громадська. А саме зараз ми передаємо вже слово нашому колегові Василю Скрипці. Студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. У дорожньо-транспортній пригоді на Прикарпатті вчора одна людина загинула, інша травмувалась. Аварія трапилась у селі Сілець Тисменицького району. Водій не впорався з керуванням та зіткнувся із відбійником. Поліцейські з'ясовують обставини ДТП. Ще одна аварія трапилась вчора близько 20-ї години у Калуші. Там машина поліції зіткнулася із мікроавтобусом «Мерседес Спринтер». Потерпілих немає. Про ці випадки повідомляє речниця Національної поліції в області Лідія Бойко. Зменшити ціни на електроенергію просять уряд та Національну комісію, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг керівники громад Прикарпаття. Таке звернення вони ухвалили вчора у Івано-Франківську на з'їзді, присвяченому проблем місцевого самоврядування. Як це відбувалося, бачила Галина Марійчин. За словами голови Делятинської об'єднаної територіальної громади Богдана Климюка, реформа ринку електроенергії значно вплинула на бюджет громади. З 1 січня постановою НКРКП підвищено ціни на вуличне освітлення і встановлено тільки один тариф. При формуванні бюджету на 2019 рік ми закладали кошти по одній ціні, а зараз прийдеться вишукувати додаткове фінансування для щоб вуличне освітлення по наших населених пунктах було забезпечено для безпечного пересування наших мешканців. І це є такою проблемою. Щоб вирішити проблему з ціною на електроенергію, керівники громад Прикарпаття ухвалили звернення. Ми підготували звернення до вищого керівництва держави, щоб вони прийняли
відповідні рішення і в тому числі прийняли закон 9406, якщо ми говоримо про ринок електроенергії, що дозволить органам місцевого самоврядування в перехідний період мати можливість забезпечувати світлом, теплом і виконувати якісно свої обов'язки, покладені перед ними перед початком їхніх каденцій. Щоб отримати коментар-відповідь на це звернення від представників громад Прикарпаття, ми звернулися у Національну комісію, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Галина Маріч, Роман Кочужук, ЮА Карпати. Лекція «Що ми знаємо про жителів громад? Соціологія для ОТГ» відбулася вчора о 19-й годині у приміщенні Івано-Франківського промприладу. На заході аналізували дослідження, які проводяться для ОТГ, а також говорили про досвід застосування соціологічних досліджень для розвитку ОТГ у країнах Європи. Деталі у сюжеті Олександра Букатюка. Іван Паламарчук, житель села Чернелиця, що на Городенківщині, каже, що його село не змогло об'єднатися в ОТГ, тому прийшов на лекцію, щоб перейняти досвід інших. Цікаво почути, які, скажімо так, от, ну, якраз соціологія, можливо, якісь методи, і проаналізувати, наприклад, чого не вистачило нашій ОТГ, щоб створитися. Ну і досвід інших, тобто все-таки тут на основі вже діючих ОТГ. Директор навчально-наукового центру соціологічних досліджень Ольга Максимович прийшла на лекцію, щоб поділитися своїми соціологічними дослідженнями. Не є вина людей, що вони не проінформовані, і не є вина наукового співтовариства, соціологів, фахівців, практиків, що вони, можливо, не дуже добре комунікуються станом на сьогоднішній момент. Тобто це спільна проблема, і мені виглядає на те, що вона є наслідком того, що, по суті, ми є суспільство пострадянське, і соціологія як наука, вона може жити тільки в демократичних суспільствах, і можна сказати, що вона молода наука в Україні, тому ця культура наразі вона формується. Лекторка заходу дослідниця соціології Марія Грищенко розповідає, що мета лекції – поінформувати представників громад, як розвивати їх об'єднані територіальні громади. Я представляю школу Connections, це школа інтегрованого просторового планування. І зараз у нас реалізується програма саме просторового планування для ОТГ за підтримки ЮЛІД з Європи. Захід спрямований на те, щоб підняти питання досліджень, які сьогодні є в ОТГ, тобто в об'єднаних територіальних громадах. Тобто, що саме ми знаємо про жителів сіл та містечок, які доєдналися, да? Які в них потреби, чого, власне, вони насправді хочуть, і яким чином ми це можемо врахувати в саме просторовому плануванні. За словами Марії Грищенко, лекція проходила на основі досвіду 30 об'єднаних територіальних громад, які беруть участь в освітній програмі «Інтегроване просторове планування для ОТГ». Олександр Букатюк, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Це поки усі новини. У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться о 8:30. На все добре. Ярмарок меду в місті Івано-Франківськ. Для вас мед 236 гривень за 3 літри. Плюс подарунок – майонезу пакунок. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на ярмарок меду та продуктів бджільництва. З 1 по 3 лютого біля входу у торговий центр «Велес», що знаходиться на вулиці Вовчинецькій, 225А. З 9 до 17 години запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові! Захотілося ще ось тих таких гарних помаранчевих мандаринок, але, на жаль, зараз у нас їх немає. Я сьогодні вже зранку встигла з'їсти 3 мандаринки, так що жаль, що добре. Не поділилася зі мною. Тебе не було поряд. Ну, нічого. Пробачай.
Зараз, нагадую, з вами в ефірі Мар'яна Джерч та Юлія Мартнаш. У нас карпатський ранок триває. І, звичайно, ми так помаленько зараз насправді йдемо до того, що хочемо підвести до нашої наступної цікавої, класної п'ятничної рубрики від нашої Ілони Шевченко. Як вона називається? Верти хвостики. І це сьогодні Ілона підготувала для нас випуск. Вгадай, про кого? Я знаю. Ти ж мене просто не вгадай. Я ж ведуча. Будемо говорити, будемо дізнаватися більше про кроликів. Які вони гарні, які вони милі. Цікаво, до кого в гості завітала Ілона Шевченко. В кого вона знайшла кролик? В кого вона його побачила, в кого взяла інтерв'ю щодо того, як правильно за ними доглядати, і чим взагалі вони можуть тішити. Чи брала інтерв'ю у кролика, чи добре його годують, чи достатньо його обнімають? Ну, зараз це все дізнаємося з рубрики «Верти хвостики». Діти в захваті від цих пухнастих та зворушливих тварин і дуже просять батьків придбати такого чотирилапого друга. Батьки ж категорично проти такої покупки, адже ходить міф, що від цих тварин в квартирі дуже неприємний запах. Чи не міф? Ходімо розбиратися. Таню, привіт! Привіт! Як давно в тебе живе кролик? Ой, вже більше 9 місяців. В квітні його купили. Чому саме кролик? Подарував хлопець. Ага, і вже не було виходу. Так, не було вибору. У мене колись був, правда, але він, на жаль, помер, не знаю від чого. І от він вирішив мені такий подарунок знову зробити. Як звати? Буся. Повне ім'я Бусінка. А чому Бусінка? Сказав привіт, я приніс тобі Бусю. І от Буся. Так, ім'я таке. Де вона живе? Вона живе в мене в хаті, в клітці інколи, а інколи бігає просто. От коли я приходжу, наприклад, з роботи, вона суто бігає, випускаю її, тому що вона в клітці надто агресивна. Ось, власне, в мене було питання, чи можна взагалі кроликів утримувати в клітці? Ну, оскільки я працюю, мені, власне, потрібно їх, наприклад, там деякий час залишати. А коли я приходжу вже додому, вона в мене бігає, вона в мене, ну, в клітці не сидить, тому що вона в клітці агресивна стає надто. І якби там вона розкидує мискою, вона гризе клітку, вона все робить тільки, щоб вибратись на волю. Тому я стараюся її тільки по великих таких потребах утримувати, якби в клітці. Кролики, вони взагалі соціальні тварини, наскільки я знаю, їм недостатньо спілкування тільки з людьми, їм треба ще спілкування з іншими тваринами. І взагалі кажуть, що вони можуть померти від нудьги, це правда? Ну, чи вони можуть померти від нудьги, я насправді не знаю, багато про це читала в інтернеті, але якби вона живе вже сама 9 місяців, в неї є там свої іграшки, вона з ними бавиться, якби. Але ми тепер вже роздумуємо, власне, от, щоб купити їй когось ще, ну, трішки пізніше, коли вона ж трішки підросте, і купимо їй когось ще. Ну, насправді не знаю, чи це правда, якщо чесно, чи ні. Взагалі, ти кажеш купити братика або сестричку. Вони взагалі реагують один на одного нормально, тому що, наприклад, я знаю, що папуг, їх потрібно садити в окрему клітку, підготовлювати до один до одного, як в кроликів. Вони навпаки гріються разом, вони граються разом, у них якісь є спільні захоплення. Вони навіть кусають один одного також разом. І, ну, звісно, потрібно ще купити одного. І з чого складається раціон харчування? У нас раціон харчування складається із корму. Кожного тижня його потрібно змінювати, купляти інший, тому що вона один те самий не буде їсти, так вона навіть не подивиться на нього. Крім того, у нас обов'язково повинні бути вітаміни. Ми досипаємо їх 3 на одну порцію, власне, тричі на день, тобто 9 вітамінок. Крім того, обов'язково повинні бути фрукти, овочі, але виключно капуста. Тобто у нас є буряк, морква. Банани вона дуже любить, із солодкого любить цукерки і вафлі теж так гризе. Як тільки я розмотую щось, вона там підбігає, вона вже починає нюхати і вона вже, власне, хоче теж. Одного разу взагалі стався такий кумедний випадок, я поїхала додому, залишила цукерки біля ялиночки там. І я приїжджаю, ну я залишила десь 7-6 штук, не пам'ятаю точно, я приїжджаю, один залишився тільки. І я, власне, думаю, ну хто би міг, ніхто би не міг, а це виявляється, вона потім знайшла такі
надгризані папірчики. Розкажи про догляд, як за нею доглядаєш? Одразу кажу, що купаю я її тільки раз на півроку, тому що їх взагалі не рекомендовано купати, але от в мене така є собі ціль, що я її раз півроку купатиму. І, ну, власне, розчісую її завжди, теж десь 2-3 рази на тиждень спеціальною щіточкою, вичесую її таке непотрібне волосся, якби шерсть. І, ну, в клітку це через день потрібно міняти наповнювач, тому що, власне, створюється неприємний запах, якщо не частіше, ніж отако раз. І, власне, все. Ось, власне, про неприємний запах. Дуже часто не хочуть купувати кроликів саме через цей неприємний запах. Ну, це правда взагалі, що він існує у тих людей, котрі тримають вдома кролика? Так, він може існувати тільки в тих, хто їх не доглядає. А хто за ними слідкує, хто їх, власне, от міняє оцей наповнювач? Ну, у нас навіть таке є, що інколи і кожного дня ми міняємося вже по потребності, якби. А так, в тих людей, хто не доглядає, звісно, є неприємний запах. Ось ти тримаєш кролика на руках, але я коли готувалася, щоб знімати Бусю, прочитала, що кроликів взагалі не можна брати на руки, вони цього не люблять. Чи це правда? Так, можливо, це в деяких випадках правда, тому що вони стають ще більш агресивними, вони взагалі, якби там, ну, в них маленькі кісточки, і не рекомендовано брати на руки. Але Буся до мене сама приходить, щоб я її гладила, вона сама сідає, вона дуже любить. Розкажи трішки про характер Бусі, яка вона? В мене Буся інколи буває агресивна, це проявляється дуже часто, вона кусає за руки, якій щось не подобається, я заберу в неї мисочку з кормом чи там, власне, щось інше, вона одразу бігає, вона кусає за руки, вона за ноги може кусати, в неї характер дуже агресивний. Але інколи вона така мила, спокійна, коли приходить до мене, коли хоче гладитися. Як реагує на інших людей? Приходить, наприклад, хтось, вона спочатку ховається, вона не знає, хто це якби відчуває, тварини відчуває. Вона ховається десь в куточок далеко, щоб її не бачили, але коли вона вже, наприклад, вбувається, то вона тоді вже теж бігає, може навіть вкусити гостя мого. І таке питання на завершення, які поради ти можеш дати тим, хто хоче придбати кролика? Кролики, вони надто агресивні і вони можуть покусати дітей, власне, маленьких, якщо вони є у вас. І також варто подумати, чи ви готові за нею доглядати, адже кролики, вони потребують особливого догляду, там, вичесувати її і так далі. Але насправді це дуже милі створіння, я дуже рада, що в мене така бусинка є, от приходжу додому з роботи, стомлена інколи, морально раніше, ніж фізично. І вона так дивиться на мене такими оченятками, вони такі гарні очі, голубенькі. І тоді вже от реально настрій піднімається зразу. Вона бігає, стрибає по кімнаті, ну взагалі це такий комочок щастя, комочок шерсті, дуже її люблю. Отож, якщо після усього почутого ви готові до такої відповідальності, можете сміливо купувати кролика. І не забувайте, піклуйтеся про своїх вертихвостиків. Любіть їх і, звичайно, любіть суспільне. А наступний випуск вже традиційно в п'ятницю. Па-па! Який же гарний цей кролик, який він такий, я думала, він буде біленьким, сіреньким, ну точно не риженьким, як кошенятко. Дуже гарний, насправді. І поки ми дивилися цю рубрику, Ілона ще підказала, що він насправді дуже і дуже вредничає. Дуже любить він. Та, він дуже любить трішки і побашкетувати. Та. Але, ну, я думаю, що будь-яка тваринка на це здатна. Головне, щоб її просто любили, і вона ділилася своєю любов'ю разом з вами. Ну, а ми також ще раз вітаємо з усіма, хто тільки, можливо, приєднався до нашого ранкового ефіру. У доброго-доброго ранку вам кажемо ще раз. З вами Мар'яна Джерч та Юлія Март. І наступне, що чекає на всіх наших дорогих глядачів, також не менш цікавих, хоч і без тваринок.
Час подорожувати, рубрика традиційна для п'ятниці. Сьогодні Анатолій і Христина будуть розповідати про страхи в подорожі. Угу. Тобто, напевно, дуже багато людей бояться, наприклад, заблукати. Це один зі страхів. Я так, думаю, хтось боїться змерзнути, хтось боїться ведмедя, врешті-решт. Насправді, кожного можуть зупиняти певні страхи, щоб не піти в подорож, не піти в зимові гори. І саме про це будуть розповідати Анатолій і Христина, про свої особисті страхи, які були в них раніше, як вони їх побороли, і допоможуть вам зрозуміти, як їх не боятися, як руйнувати оці всі міфи щодо зимової подорожі. І сміливо відправлятись в походи, незважаючи на останні новини про те, що заблукали, були в нас знову на Прикарпатті чоловіки, здається. Так. Просто треба правильно це все робити і добре готуватись до цих походів. Але більш детально про ці вже страхи самі. Давайте дивитись у рубриці «Time to go». Христя, ти кого більше боїшся? Вовка чи ведмедя? Ведмедя, напевно, що. Привіт, Толік. Доброго ранку. Здорово. Доброго ранку. Всім доброго ранку. Тож ми сьогодні говоримо про страхи, які заважають піти в свій перший зимовий похід. І хочемо їх трошки так розвіяти. Так? Почну, напевно, з основного, який найбільш поширений там, що буде дуже холодно. Насправді може бути і холодно. А може бути і ні. Все залежить від того, як ти до цього підготуєшся. В першу чергу, як підбереш одяг. Про багатошарову систему я розповідав в одному з попередніх випусків. До речі, попередні підбірки можна знайти за хештегом Time to Go або на турблозі Заплічник на сторінці початківцям. Так? Так, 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 так. Отже, як ти рятуєшся від холоду? Взимку рятуюся від холоду, теплий одяг на себе накидаю, спальник. Побільше, так? Чим побільше, так. Ні, насправді ні. Насправді я користуюся тільки термобілизна, фліска така не дуже груба і зверху курточка. Все. Так, тому що, повір, коли ти рухаєшся, особливо, якщо ще є трошки снігу, так, і треба докладати більше зусиль, то тобі навпаки гаряче. І тут важливо навіть не скільки змерзнути, скільки зайвий раз не перегрітися, не спотіти, так? Більш, мабуть, страхів викликано з першою ночівлею, так? Тому що тоді буде, мабуть, найбільше холодно, так? Для цього ми в першу чергу вибираємо що? Каремат, спальник. Так, це має бути каремат з хорошою теплою ізоляцією, теплий спальник. Ми про це поговоримо в наступному випуску, так? А місце ночівлі як ти підбираєш? Щоб не було десь на вершині, щоб не було вітру такого сквозного. Ближче до води, тихеньке, затишне місце, можна біля смерек десь там поставити намет. Ну це залежить, де ти є. Якщо немає дерев, десь ближче до каміння, щоб десь був якийсь захист від вітру. Я би ще з свого боку порадив для першого походу вибрати нескладний маршрут, де є по можливості стаї або пастуші колиби, так? Відповідно, переночувати там, там є можливість розпилити багаття і за рахунок цього додатково зігрітися. Якщо ж мова йде про ночівлю в наметі, то врахувати те, про що сказала Христя, в першу чергу захистити себе від вітру, так? По-друге, якщо йде товариство, у вас там двоє-троє, якщо ви мерзлякуваті, то лягти посередині так, щоб друзі по боках ваші додатково гріли. Так. Повірте, в наметі, намет, як правило, додає ще кілька градусів за рахунок того, що він якби акумулює тепло і не дає вітру видуватися. Ще можна купити такі, є спеціальні такі фольгові одіялка. Теплоізоляційні, теж можна на себе накинути зверху, або піспід застелити, це теж дає якийсь такий там плюс 2-3 градуси тепла. Ну це теж хороша штука. Вона маленька, тоненька, але дуже зручна. Так, термопокривало – це, скажімо так, обов'язкова річ, яка має бути з тобою. Коштує небагато, важить мінімум, об'єм теж мінімальний. Так, ще один важливий фактор, який потрібно враховувати, це сама підготовка, так?
Я, наприклад, обов'язково переглядаю прогноз погоди. Користуюся, для прикладу, таким сайтом, як windguru.gz або там .gz. Чим цей сайт класний? Тому що він показує температуру по вершинах, так? По популярних вершинах. І оскільки там прогнози дають любителі синоптики, так, я, як правило, переглядаю декілька прогнозів і орієнтуюсь по найбільш песимістичному. Який сайт ти використовуєш? Ну, теж Вінгуру, переважно. Ні в якому разі не дивиться ні синоптик, ні в якому разі, тому що ніколи не співпадає. Скільки в мене було практики, ніколи синоптик не співпадає. Але навіть і тут не варто 100% вірити, тому що в мене були випадки, коли погода була як і краща, і так гірше. Один раз було, що і трошки гірше, так? Так. Тому... Ну, в горах це... Та. Тому в першу чергу зважай на те, щоб не було високої вологості. Це основний показник, тому що навіть якщо будуть опади і буде мороз, то це буде сніжок. Це прикольно, так? І другий фактор, на який я теж дивлюся, це відсутність сильного вітру. Тому що вітер, а не холод, це найбільш неприємна річ. Може не бути морозу, а вітер буде дуже холодно. Це досить прикро. Так. А дичина, оце звірі там бродять. Так, Анатолій. Ну, за моєї практики прийшлося зустрітися з одним таким хижим звірем, ведмедем минулого року. Це сталося в Горганах, в західних диких Горганах, такі закоулки, як я кажу, гір, що там дуже мало ходять туристів, ні лісників, ні туристів, там нікого немає. Це Яйко Перегінське, Яйко Ленське, це в ту сторону. Ну і ми з товаришем йшли, піднімалися на вершину. Ми трішки заблукали, бо не орієнтувалися, бо ми зайшли не туди. І ми пішли так, вирішили піти до вершини в лоб, не йти траверсом. І ми чуємо заді нас хрус, нагало, хтось таке. А ми з ліхтариками, я починаю обертатися і світити, а тут такі. Ну, дякувати Богу, що він був невеликий, це, напевно, маленький. Може, то корова паслася там? Ні, це був сніг. Там грибла, сніг є? Ні, Анатолій, ні, я чітко його бачила. Він йшов за нами, напевно, хвилин 10. Просто йшов за нами. Я не розуміла, чому він не спить. Це був лютий місяць. І де його мама? Тому що це маленьке було ведмежатко. І всі говорили нам, навіть рятувальники потім, що це дуже нам пощастило, що мами не було поруч. Якщо б мама була поруч, мами була біда. Розвіяли ти страхи наших глядачів? Так. Насправді, такі ситуації, вони швидше винятки, ніж правило, і це може бути десь дійсно в глухих закутках, куди ми не рекомендуємо йти в свої перші походи. Анатолій, я тебе перевів, але скажу такий дуже важливий фактор. Ні в якому разі не треба бігти, ні в якому разі не треба кричати, поводити себе дуже спокійно. Ні в якому разі не лізти на дерево, як всі кажуть, вилізти на дерево і тебе не дістане. Ні в якому разі. Є такі ведмеді, що гарно лазять. Нам рятувальники дуже багато розказували, я слухала різні ці теми. Саме краще бігти до гори. Ведмедя довгі нігті. І він інколи може зриватися, він не може зачіпатися за каміння, він не може зачіпатися за сугроби і він може злетіти. А ви можете випрутатися наверх. Ну, це саме такий оптимальний варіант. Я зрозумів. В моїй практиці я практично не бачив навіть не те, що хижаків, але навіть і великих копитних. Так, як правило, бачу сліди. Тварин, на жаль, в Карпатах зустрічає дуже мало, та? На відміну, наприклад, від Татар чи Альп, де вони більш захищені. Так. Тому переживати і хвилювати, що ти там здибаєш якогось такого, то точно не варто. Так? Один ще з таких заперечень, чому я чую, що ой, я не можу піти, тому що я звик чи звикла до душу, я хочу там комфорту, гігієни і так далі. Туристична приказка говорить, що гігієна – це ворог туриста, так? І ми створимо такі умови, що мікроби самі подохнуть, так? Так. Як ти от вирішуєш питання гігієни? Особливо для дівчат це так актуально. Так є ж вода, є річка, є якесь озеро, взяв собі, помився, помився. В зимову, так? Це так, хороша порада. Снігом обтерся, потерся. Сніг теж гріє. Потерся снігом, все, і все готово. Та маєш пальник, нагрів собі води, вмився. А можеш і не митим ходити. Там тебе не бачив.
Це як у вході? Дійсно, є можливість підігріти воду, навіть якщо води нема, можна розтопити сніг для мінімальної гігієни. Так, для тих, хто на це дуже зважає, рекомендую взяти з собою там невелику упаковку вологих серветок. Вологих серветок, але її треба тримати десь біля тіла, тому що в наплічнику вона просто замерзне. Це так і є. До речі, щодо розтирання снігу, ми з друзями регулярно це практикуємо. Ну скажи, класно. І насправді там з теплої колиби вибігти навіть голяка і зануритись, і потім з криком забігти назад. Це насправді крута акція. Якщо ще з боку хтось зробить пару фото, то супер. Але залежно, як хто відреагує на холод. Так, ми, до речі, були з друзями, зробили фотосесію, але потім дружини заборонили їх виставляти ветер. Я ж кажу, це кожному своє. Як хто захоче, так собі і зробить. Ще один такий страх, досить поширений, а я заблукаю, так? Насправді, при... Останнім часом це дуже актуально. Це актуально для тих, хто легковажить цим або думає, та я вже крутий чувак, вже літом трохи походив. Та навіть і не літом, є ті, хто з досвідом блудять. Блудять, так. Для цього декілька простих рішень. Перший момент – добре ознайомитись з маршрутом, мати на телефоні, а до телефону ще й повербанк, офлайн-карти, так? Мати з собою паперову карту. І головне, якщо ти початківець, мати з собою досвідченого товариша. Звичайно, хто вміє користуватися компас, це ж дуже важлива річ. Ну це треба ще вміти. Так, я кажу, хто вміє користуватися. Саме основне – вибрати маршрут по силам. Маркований, де ризик заблукати мінімальний. Це перше, брати невеликий відстань і коли бачиш, що щось пішло не то, повертати. Не треба ризикувати. Повірте, оті випадки, які там лунають в мас-медіа, чи хтось заблукав, чи ще що, це швидше от через легковажність самих, скажімо так, цих учасників, через переоцінку своїх сил або просто банально. Там мені там вже недалеко лишилось. Я дойду і ззаді зорієнтуюсь. Та? Краще відступити і собі спокійно, без пригод повернутися, не залучаючи рятувальника. Толі, хочу нагадати ще таку дуже важливу річ, що коли от дійсно ти заблукав, дійсно з тобою сталася якась халепа, ні в якому разі не потрібно панікувати. Ні в якому разі. Бо паніка призводить до дуже таких фатальних наслідків. Я це знаю по собі, я знаю по своїх друзях. Потрібно взяти себе в руки, потрібно оцінити ситуацію, де ти знаходишся, скільки кілометрів ти пройшов, чи можливо вернутися назад. Якщо неможливо, потрібно дивитися, в якому ти місці, зробити, можливо, щось для ночівлі, щоб перечекати ніч, якщо це ближче до ночі. Тому що коли страх, ти починаєш мерзнути, тебе починають мерзнути руки, ноги, ти не знаєш, що робити, і вже неадекватно людина думає. Я тут посперечаюся, тому що Христя говорить, що треба робити, коли заблукав. Треба зробити все, щоб до цього не дійти, так? Особливо, якщо це, скажімо, не спеша похід, повторюся. Простий маршрут по силам, досвідчений напарник поряд, телефони врятувальників в телефонній книзі. Обов'язково скачай собі програмку, яка відсилає GPS-координати, ну, там GPS-тест або так, ну, їх так, багато так. На Google Play чи на iOS. І відповідно, якщо ти цей навик маєш, то ну, принаймні координати зможеш свої відправити, а там вже справа професіоналів. Так? Так, не так, будем... так. Ми говоримо про страхи, а ти страхів ще наганяєш. Звичайно, але ж я просто хотіла попередити людей, що не потрібно робити. Не боятися. Не боятися, не мати в собі страх іти в гори. І навіть якщо це з тобою сталося, все одно не боятися брати себе в руки. Це ж людина. Людина може все. Добра молитва. Так, ну я бажаю, звичайно, всім початківцям, всім туристам хорошої погоди, гарний гір, не заблукати, щоб все було гаразд. Почитайте трошки інформації, в тому числі є на заплічнику, що стосується підготовки до зимових походів. Головне – бажання, добре товариство і хороший настрій. А повір, попавши в ту зимову каску,
тобі захочеться туди повернутися ще раз. Тому побачимося у зимових Карпатах. До зустрічі. Па-па. Па-па. Студії новин Василь Скрипка вітає вас. У дорожньо-транспортній пригоді на Прикарпатті вчора одна людина загинула, інша травмувалась. Аварія трапилась у селі Сілець Тисманицького району. Водій не впорався з керуванням та зіткнувся з відбійником. Поліцейські з'ясовують обставини ДТП. Ще одна аварія трапилась вчора близько 20-ї години у Калуші. Там автомобіль поліції зіткнувся із мікроавтобусом Mercedes Sprinter. Потерпілих немає. Про ці випадки повідомляє речниця Національної поліції в області Лідія Бойко. Лекцію «Що ми знаємо про жителів громад? Соціологія для ОТГ» провели вчора о 19-й годині у промприладі. На заході говорили про дослідження, які проводяться для громад. Деталі у сюжеті Олександра Букатюка. Іван Паламарчук, житель села Чернелиця, що на Городенківщині, каже, що його село не змогло об'єднатися в ОТГ, тому прийшов на лекцію, щоб перейняти досвід інших. Цікаво почути, які, скажімо так, от, ну, якраз соціологія, можливо, якісь методи, і проаналізувати, наприклад, чого не вистачило нашій ОТГ, щоб створитися, ну і досвід інших, тобто все-таки тут на основі вже діючих ОТГ. Директор навчально-наукового центру соціологічних досліджень Ольга Максимович прийшла на лекцію, щоб поділитися своїми соціологічними дослідженнями. Не є вина людей, що вони не проінформовані, і не є вина наукового співтовариства, соціологів, фахівців, практиків, що вони, можливо, не дуже добре комунікуються станом на сьогоднішній момент. Тобто це спільна проблема, і мені виглядає на те, що вона є наслідком того, що, по суті, ми є суспільство пострадянське, і соціологія як наука, вона може жити тільки в демократичних суспільствах, і можна сказати, що вона молода наука в Україні, тому ця культура наразі вона формується. Лекторка заходу дослідниця соціології Марія Грищенко розповідає, що мета лекції – поінформувати представників громад, як розвивати їх об'єднані територіальні громади. Я представляю школу Connections, це школа інтегрованого просторового планування. І зараз у нас реалізується програма саме просторового планування для ОТГ за підтримки ЮЛІД з Європи. Захід спрямований на те, щоб підняти питання досліджень, які сьогодні є в ОТГ, тобто в об'єднаних територіальних громадах. Тобто, що саме ми знаємо про жителів сіл та містечок, які доєдналися, да? Які в них потреби, чого, власне, вони насправді хочуть, і яким чином ми це можемо врахувати в саме просторовому плануванні. За словами Марії Грищенко, лекція проходила на основі досвіду 30 об'єднаних територіальних громад, які беруть участь в освітній програмі «Інтегроване просторове планування для ОТГ». Олександр Букатюк, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Виставку творчих робіт з каліграфії студентів спеціалізації «Графічний дизайн» Навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського університету презентують сьогодні у виставковому залі Івано-Франківської державної дитячої художньої школи. Початок о 16-й годині. Це тематична виставка каліграфічних творів під девізом «Наша кирилиця 19». На виставці буде представлено понад 50 каліграфічних композицій. Роботи виконані з використанням історичної кирилиці. Студенти нашої кафедри з захопленням вивчають старовинні почерки, такі як устав, напівустав, в'язь, скоропис, і інтерпретують їх уже у сучасних станкових творах. Кожен, хто прийде на нашу виставку, зможе побачити, наскільки кирилиця може бути абсолютно сучасною, абсолютно модерною і дуже цікавою.
Всеукраїнські змагання з гірськолижного спорту стартують на Прикарпатті 1 лютого. Відбудуться вони на комплексі трамплінів начально-спортивної бази «Авангард», що у Ворохті. Керівник Федерації лижного спорту в області Іван Андрусишин каже, що траси під лижні гонки вже готові, а цими вихідними проведуть генеральну репетицію змагань. Учасники змагатимуться в стрибках на лижах з трампліна і лижне двоборство. Що таке лижне двоборство? Це є один стрибок іде, один пробний, один заліковий, який йде в залік, і гонка для юніорів 7 кілометрів, і потім по стрибках і по гонці встановлюється переможець. Ми зараз виставляємо юніорів 16 чоловік, тому що у нас зараз два хороших юніори на чемпіонаті світу у Фінляндії серед юніорів, і повинно ще приїхати із Кременця Тернопільської області ще десь 20 чоловік. Тому що так вийшло, що стрибки на лижах, трамплінах і лижне двоборство культивують тільки дві області в нашій Україні – це Тернопільська і Івано-Франківська. Це всі новини на цю годину. У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться о 13:30. На все добре. Ну що, був у банку? Підписав. Так швидко? А що тут думати? Це ж не шахи. Ну не кажи. Тут як в шахах. Треба думати наперед. Право забрати свої гроші достроково. Є? Не знаю. А це має бути прописано в договорі. Шах, ти хоч не інвестор. Хто знає? Договір банківського вкладу, сторони вкладник і банк. Ну добре. Такі вклади фонд гарантує. А хіба той фонд не все гарантує? Деякі вклади не гарантуються. Депозитні сертифікати на пред'явника. Вклади у золоті. Банк мав видати тобі довідку про систему гарантування, де все докладно написано. Шах і мат. Де? Тут і тут. Уявляєш, тепер навіть підприємцем можна зареєструватися онлайн. Щойно зробив це за 15 хвилин. Та що ти, а як? На урядовому порталі. Заходиш у розділ «Електронні послуги», знаходиш реєстрація ФОП і заповнюєш онлайн-форму. Тільки електронний підпис треба мати. Там ФОП не тільки відкрити можна, а й закрити. Та ще й змінити кведи. І усе це безкоштовно. Усі послуги на урядовому порталі. Доброго ранку всім тим, хто тільки приєднався. Я вам дуже заздрю, якщо ви тільки-тільки прокинулися і маєте змогу дивитися з цього моменту «Карпатський ранок». Так, нагадуємо, що з вами в ефірі, зараз в прямому ефірі, Мар'яна Джерч та Юлія Март. З однієї сторони можна позаздрити, з іншої сторони насправді ні, адже наш ранок почався ще о 5-й годині, і він вже такий насичений до цього часу, а ще попереду, скільки часу до вечора, який день у нас буде великий, як багато ми всього зможемо пережити. Скільки емоцій з собою взяти потім в завтрашній день. Так, насправді ти права. Якщо ти прокидаєшся дуже рано, то в тебе день набагато довший, набагато більше справ ти можеш виконати. Цього ми бажаємо і вам. Сьогодні, оскільки п'ятниця, останній робочий день, виконати нагадуємо, всі ті справи. Що саме зараз, до речі, на годиннику 8:40, і нагадуємо, що зараз на календарі уже 25-те. 25-те ж? 25-те. Я вже третє перепитую. Січня. Так, всім тим, хто тільки прокинувся, особливо панянкам, зараз рекомендуємо до перегляду рубрику про мейкап, про макіяж. І, зокрема, сьогодні будемо дізнаватися більше про помилки в макіяжі. Юлія Лотоцька, звичайно, нам у цьому допоможе.
Усім привіт! Мене звати Юля Лотоцька, я професійний візажист, і у цій рубриці ми говоримо про все, що стосується косметики та макіяжу. Сьогоднішня тема нашого відео – це основні помилки в макіяжі, які роблять дівчата. І першою, найголовнішою помилкою, яка є найбільш розповсюджена, це те, що ви вибираєте занадто темний або занадто світлий тон. Тоді є дуже разючою різниця кольору шкіри на обличчі і також на шиї. Наступною розповсюдженою помилкою є те, що коли ви хочете замалювати сінці під очима, ви вибираєте також або занадто світлий, або занадто темний коректор. І таким чином, навпаки, підкреслюєте синяки ще більше. Ще одна помилка – це рижі скули. На жаль, дівчата не можуть розрізнити такі косметичні продукти, як бронзер, скульптор, а також рум'яна. І малюють скули рум'янами або бронзером. Насправді, скули можна промальовувати лише скульптором. Це сіро-коричневий відтінок тіні, який імітує справжню тінь на нашому обличчі. Рум'яна наносяться навпаки на щоки і додають більш свіжішого кольору нашому обличчю. А бронзер – це просто додатковий декоративний продукт, який наноситься лише в літі на виступаючі частини обличчя, щоб підкреслити засмагу. Також чорні брови у блондинок є неймовірною помилкою, особливо якщо брови промальовуються олівцем для очей. Старайтесь вибирати косметичний продукт в тон вашим волоскам або на один відтінок темнішим. Також наступною помилкою є те, коли дівчата промальовують стрілки на декілька міліметрів вище, ніж зона росту вій, і не заповнюють міжвійковий ряд чорним олівцем або підводкою. Тоді виглядає, ніби стрілка знаходиться набагато вище, ніж ваше око, і воно навпаки зменшується, а не збільшується і продовжується за рахунок стрілки. Зіпсувати ваш макіяж також можуть кольорові тіні на все рухоме повіко одного відтінку, особливо якогось яскравого, зеленого або рожевого. Такі відтінки потрібно міксувати з чорними або коричневими відтінками. Тоді макіяж буде виглядати гармонійно і збільшувати ваші очі. Наступною помилкою дівчат є використання в макіяжі всіх декоративних продуктів з шимерними, блискучими і перламутровими частинками. Якщо макіяж не включає матових тіней або інших елементів декоративній косметиці, макіяж виглядає занадто блискучим, привертає увагу і не коригує ваші недоліки. Нанесення матової помади на сухі губи – це ще одна помилка, яку роблять дівчата у макіяжі. Перед нанесенням таких стійких текстур обов'язково зволоште ваші губи, тоді матова помада буде триматися довше і красивіше виглядати. Дисгармонія кольору олівця для губ, а також помади – ще одна велика помилка, яку роблять дівчата. Якщо ви хочете зробити плавний перехід кольору на губах, тобто омбре губ, використовуєте продукти в одній кольоровій гамі, просто з різними відтінками. Надто виходити за контури губ – це також є великою помилкою в макіяжі. Ви можете збільшити губи зовсім трошки або скоригувати асиметрію, але не виходьте на пів сантиметру за ваш природній контур губ. Це виглядає не дуже красиво і навпаки привертає увагу до ваших маленьких губ. Наразі я підмітила всі помилки, які роблять дівчата в макіяжі. Бажаю вам ніколи їх не робити. Нехай ваші макіяжі будуть завжди вдалими. Бажаю вам гарного дня і настрою. Що ж, наш карпатський ранок і далі триває, і поки маємо ще трохи часу сьогодні в п'ятницю провести разом з вами, ми пропонуємо до перегляду ще одну цікаву рубрику. Нашу рубрику, яка називається «Знак оклику», підготував її, як завжди, наш колега Богдан Ославський. І от щастить людині так працювати, ходити зранку в кінотеатри, дивитись сеанси, так, фільми, які там він собі обирає для своєї рубрики, і потім вже ще раз додатково йти в кінотеатри, бо ти мусиш там ще розповісти, що, як ти думаєш, які враження в тебе склались, і загалом про сам фільм. Зокрема, цього тижня він обрав для свого перегляду і для відгуку фільм «Марія, королева Шотландії». Саме зараз можете подивитися рубрику Богдана Ославського «Знак оклику» і дізнатися, чи варто і чи рекомендує наш колега іти на цей фільм. Ну, а взагалі, може, навіть якщо і не рекомендує, це вас ще більше заохотить піти на цей фільм. Так, давайте разом дізнаватися. Знак оклику.
Доброго ранку. 1 лютого 1587 року королева Англії та Ірландії Єлизавета І, та якраз відома Єлизавета, підписала смертний вирок своїй двоюрідній сестрі Марії Стюарт. І я не знаю, чи так випадково, чи заплановано, але приблизно до цих роковин в Україні прем'єра фільму Джозі Рурка «Марія Стюарт. Королева Шотландії». Про це кіно і поговоримо у знакові оклику. Я Богдан Ославський, і я у кінотеатрі «Люм'єр», якому дякую за те, що впустили в такій ранній годині. Чому я обрав цей фільм? По-перше, класний акторський дует. Марію Стюарт грає Сірша Ронан, яку я дуже люблю, зокрема, за фільм «Леді Бьорд», який раджу подивитися. А Єлизавету грає Марго Робі, яка теж останнім часом показала себе з кращого боку, зокрема, «Вовк з Уолл-стріт», я би виокремив. По-друге, класний трейлер, цікава тема, ну і була компанія. Я пішов. Отож, про що кіно? Про історичне протистояння поміж королевою Єлизаветою і Марією Стюарт, яка теж мала претензії кровні до англійського трону. За що вона і поплатилася головою? Голову їй відрубали, як пише Стефан Цвейг, з третього разу кат нормально попав. Але не турбуйтеся, у фільмі цього нема. Завети королеви Англії. До речі, кіно зняте за книжкою історика Джона Гая «Моє серце, моя власність. Життя Марії королеви Шотландії». Це знімає багато питань, зокрема, чому так, а не інакше. Тому що історія там насправді дуже складна, і деякі події трактуються неоднозначно, є багато версій. Але якусь версію ми маємо втілену у кіно. Перше враження – кіно дуже красиве. Усі ці сукні, грим, зачіски і особливо жіночі зачіски. А ще чоловіки всі такі з барбершопу. Відразу виникає бажання зануритися в цю епоху. Але за годину вже виникає бажання зануритися у смартфон. Тому що попри красиву гру Сірші Ронан, і просто красиву в кадрі Марго Робі, і всі ці костюми і зачіски, кіно нудне. І воно собі тягнеться і тягнеться, аж нема про що говорити. Словом, все цілком передбачувано і зрозуміло. Кіно нічим не дивує. Ні, брешу. Мене кіно здивувало своєю, так би мовити, політкоректністю і виваженістю. Знаєте, в західному кіно часом буває, що вони грішать тим, що чітко має бути витриманий гендерний баланс і расовий баланс, і ще там якась соціальна справедливість. Ну, з гендерним балансом, зрозуміло, не може бути нічого. Ну, що може бути в тому матріархаті? До речі, умовному матріархаті, бо хоч королеви і правлять, але чоловіки все одно сильніші. І ще такого поняття, як право на сексуальну згоду, особливо і немає, і ніякої розписки на це теж немає, тому несправедливість. Але все ж таки, гендерний баланс не витриманий. Зате посол королеви Єлизавети І, афробританець, і цей факт трохи смішить і дивує. Це 1500-ті роки, вдумайтеся. І це виглядає трохи кумедно. Так, у ті часи, у заправління королеви Єлизавети І, рабства справді не було, і всі народи, і англосакські, і африканські жили собі в мирі. Але посадовців, високопосадовців при дворі королеви з африканського континенту теж не було. І у кіно це виглядає доволі кумедно. Відразу хочеться згадати прекрасний фільм Вернера Герцога «Агіре, гнів Божий» із не менш прекрасним Клаусом Кінське. Там про іспанських конкістадорів, ті самі часи, до речі, що Єлизавета. Вони шукають Ельдорадо в Південній Америці. І там навіть є такий цікавий факт, у їхньому загоні є теж уродженець Африки і є кінь. Для чого? Для того, що коли аборигени Південної Америки бачили темношкіру людину і бачили коня, якого вони в джунглях теж ніколи не бачили, вони просто тікали, так завойовувався континент. І в це я готовий повірити. А в той час у сусідній Англії брати їхні королівські посли. Це все дуже цікаве. А кіно, як ви зрозуміли, так, актори, фризури, але все решта якась загусла холодна кулеша, про яку немає сенсу говорити більше. Знаєте, як казав Лесь Подерв'янський, вони шукають те, чого нема, щоб доказати, що його не існує. От, не буду я цим займатися. Дивіться «Знак оклику», з вами був Богдан Ославський. Попереду буде щось обов'язково дуже і дуже цікаве. До зустрічі! «Знак оклику».
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки жарив, поки пік, той пиріг водою стік. Це, звичайно, не мій вірш. Я не дуже сильна в тому, щоб гарно зачитати. Я так навпаки хотіла, як то знаєте, як ми у першому класі коли були, так падав сніг на поріг. Я думаю, що ви це говорили ще помаліше. І ще голосніше. Я дуже голосно розказувала вірші, коли була, пам'ятаю, у першому класі. Але зараз мова не про це. Чому це я про вірші згадала? Тому що, звичайно, цього цілого тижня ми надихаємось із нашою рубрикою «Ранкові читання», де молодий поет Івано-Франківська Богдан Кирста дарує нам кожного дня по одному зі своїх віршів. І, звичайно, настала та гарна відповідальна хвилина, коли прийшов час переглянути і послухати ще один вірш у його виконанні. Чого варте чекання? Чекання варте твого дотику. Усі демони в моїй голові, усі вовки у моїй душі втомлені та побиті. Ховають у своїх мішках під очима страхи. Тільки ти, мов вітер, шелестким листком руки, їх зцілиш, приголубиш, перетвориш на голубів та псів. Чекання варте твоїх обіймів. Хоча ні, їх вартує весь мій світ, бо що мій світ може без них? Бо що я можу без них? Навіть голос, і той би зник. Чекання варте кінчика твого носа, щоб торкатися його устами, мов ікону, щоб здувати з нього маленькі пір'їнки невидимі і вкотре питати себе, чи ти не янгол? Для кого залишаєш всі міста без нас? Короткий шлях.
не треба йти далеко, нам не треба йти далеко, нам не треба йти. Ну що ж, ми продовжуємо. Нагадую, дуже близько до завершення, але ми ще продовжуємо так цих дві хвилини. З вами Мар'яна Джерч та Юлія Март. Зараз ось буквально останні хвилини, дві, навіть не повних дві, карпатського ранку, адже на годинках уже 8:58. Ого, час так швидко пробіг, що аж не встигли спам'ятатись. Так, насправді так. Тим більше, що сьогодні було дуже багато рубрик цікавих, актуальних, зовсім новеньких. Сьогодні ми спілкувалися, до речі, дуже важливу тему з гостею Олесою Архіповою, яка поїздила по Україні з тренінгами щодо гендерної рівності. Трішечки, мені здається, дуже трошки. Відкрила за кулісся того, що відбуватиметься завтра на лекції, яка триватиме мінімум 4 години, так? Так, так, 4. Ну, це буде не зовсім лекція, це буде такий собі тренінг. Запрошуємо всіх на цей тренінг, дізнаєтесь більше про гендерну рівність, гендерну справедливість і як взагалі реагувати на от якісь такі нерівності між чоловіками і жінками, і як їх помаленько витісняти з свого життя. Так, в принципі, можу сказати тільки одне на завершення, що ми ще завтра, ну, ви ще нас завтра побачите в ефірі, так? Прощатися ми не можемо до понеділка, але загалом тиждень робочий пройшов. Бажаємо усім завтра гарних, класних, позитивних вихідних. І нагадуємо, що з вами весь цей тиждень робочий прокидалися і налаштовувалися на позитиві щастя ми, наші незмінно позитивні і усміхнені ведучі. Юлія Март, Мар'яна Джерч, бажаємо вам гарного завершення тижня, бажаємо гарних вихідних, проведіть їх з користю, ну і, звичайно, позитивно. І ми кажемо вам па-па! Па-па! Прокидайся з Карпатами! Рухайся вперед! Плануй свій день! Заряджайся позитивом! Карпатський ранок!